гарячих точках на сході України солдатам духовно допомагають військові капелани. Сьогодні працівники лікарні для залізничників у Тернополі вийшли на пікет проти забудови території, що належить медичному закладу. 19-20 липня відбудеться Всеукраїнська проща, яку очолить глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук. Президент України Петро Порошенко підписав закон про внесення зміни до статті 10 закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Законодавчим актом поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту на сім'ї осіб рядового і начальницького складу органів внутрішніх справ України, які загинули або померли внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, одержаних під час антитерористичної операції, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, повідомляє сайт президента України. Донбас очікує повернення мирного життя. У визволених від терористів населених пунктах знову запрацював транспорт і відділення зв'язку. Також незабаром відремонтують зруйновані залізничні мости та автошляхи. А в зоні АТО створені штаби, де допомагатимуть людям, які тимчасово залишають свої помешкання. Переселенці не матимуть проблем із отриманням зарплат і пенсій, обіцяють в уряді. Допомогти мешканцям східних регіонів, які потерпіли внаслідок воєнних дій, обіцяють в уряді. Там тримають на контролі ситуацію в зоні АТО. Три штаби, пункти пропуску, в яких переселенцям допоможуть із пошуком місць для тимчасового переїзду в будь-який регіон України, створені у Сватовому на Луганщині, Красноармійську на Донеччині і Барвінковому на Харківщині, повідомив віце-прем'єр Володимир Гройсман. Також незабаром запрацює інформаційний ресурс, який інформуватиме про місця проживання, садочки, школи у всіх областях України. Ви знаєте, що ситуація змінилась з точки зору переміщення осіб, і сьогодні є зворотній процес, коли люди повертаються до Слов'янська, до інших міст, які були звільнені від терористів і бандитів. І сьогодні ми приймаємо рішення про переміщення одного пункту Барвінкова на іншу територію, де необхідно, щоб функціонував такий центр. Слов'янськ, Краматорськ та інші міста на Донеччині, які нещодавно були визволені від терористів, повертаються до нормального життя. Там у повному обсязі відновлено роботу поштових відділень, повідомив міністр інфраструктури Максим Бурбак. Сьогодні відновлено роботу всіх відділень поштового зв'язку Укрпошти у цих містах. Наразі є декілька відділень, яких треба робити капітально відновлені роботи. У місті Краматорськ Укрпошта працює в повному режимі. У місті Слов'янськ, коли буде відновлення забезпечення електроживлення, вона буде теж надавати всі свої послуги. Обсяги збитків, завданих терористами населеним пунктам Донеччини та Луганщини, стануть відомі після закінчення інвентаризації, яка триває зараз у зоні АТО. Також в уряді кажуть, що на Донбасі зруйновано 6 залізничних мостів. Мінінфраструктури має намір відновити і 705 кілометрів автошляхів Луганської області та 228 Донецької. Водночас Міжнародна організація цивільної авіації в офіційному листі підтвердила, що повітряний простір над Кримом перебуває винятково під контролем України і спростувала інформацію про перемовини з Росією щодо перегляду такого статусу. Сьогодні отримали ми лист від ІКАО, в якому воно заперечує всі ті заяви, які були зроблені російськими мас-медіа стосовно того, що відбуваються якісь перемовини між ІКАО і Росією стосовно кримського простору. ІКАО ще раз підтвердило, що Крим – це є територія України, і що контроль над і забезпечення авіаційної безпеки повинно здійснювати лише державне підприємство «Украерорух». Маємо сумну звістку. Вчора у зоні антитерористичної операції загинув наш земляк, боєць 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар», житель міста Заліщики Олег Гулько.
У зв'язку із трагедією, згідно з розпорядженням голови облдержадміністрації Олега Сиротюка, 8 та 9 липня на Тернопільщині оголошено днями жалоби. Представники влади краю висловлюють співчуття рідним і близьким загиблого, повідомляє сайт облдержадміністрації. Разом з українським військом на передову рвуться і капелани. Вони рятують душі, ризикуючи власним життям. Допомагають військові священники і в тилу, духовні настанови, Боже Слово і підтримка. Це те, з чим сьогодні йдуть до військових святі отці. На території Західної України капеланство добре розвинене, бо тут сприятливе середовище, кажуть священники. У нас відкритість військового командування до присутності духовних осіб є значно більшою, аніж в інших регіонах. За любих обставин ми самі не будемо. Вже в нас така співпраця налагоджена, вона продовжується вже на перший місяць. Я дуже вдячний всім нашим військовим капеланам. Напряму представники церкви, отці в світі приходять до наших солдат-сержантів, спілкуються з ними, допомагають їм, підтримують їх. Військові священники – це окремо підготовлені добровольці, адже капелани – передусім чуйні психологи, які допомагають українським воїнам опановувати себе у будь-якій ситуації. Отець В'ячеслав мріє стати військовим, проте уже 20 років несе Слово Боже серед людей, а останні 2 роки є духовним наставником військових. Зараз він опікується батальйоном територіальної оборони Тернопільщини. Сьогодні в кожній єпархіальному управлінні є військовий священник, котрий піклується. Ну, по-різному, так би мовити, воно складається, але наразі цього вистачає. Він повинен знайти ту мову між військовими, військову мову, тому що просто священником бути, прийти, відбути – це одне, а знайти спільність духу, дати потрібну пораду, це дуже вартує великого. Тому я це відчув, що це є не просто можливо, це є дійсно покликання. І це саме найголовніше. Коли ти відчуваєш солдата, котрий каже: «Отче, а ви коли прийдете до нас?» Військове капеланство існує в християнстві багато століть. Усі ми потребуємо духовної опіки і допомоги, тим паче люди, які кожен день ризикують життям. Останні 20 років капеланство як таке не відроджуємо, а створюємо по-новому, зауважує владика Нестор. Зараз використовуємо традиції капеланства інших церков, проте українське набирає власних рис. Сьогоднішній день, коли ми переживаємо ці протистояння і на кордоні з Кримом, і на сході України, і там є наші священники, які займаються цією духовною опікою. Місце священника там, де його потребують найбільше. Це просто як необхідність, як воздух, скажімо так, цим солдатам, це раз, друге, ці солдати самі ж скажуть своїм рідним, близьким, що у нас були священники, і це навіть в якійсь мірі заспокоює тих домашніх. Сьогодні, коли Україна переживає непростий період історії, підтримка священнослужителів особливо потрібна українській армії. Тому військові капелани одноголосно заявили про готовність стати поряд із солдатами, аби розділити всі їхні випробування. Там, де батальйон, там і я. Вони беруть на себе велику працю і великий подвиг, і віримо, що їхня праця не буде марною. І хрест, який сьогодні принесли священники, військові прийняли як духовний захист. Я одягнув, от я можу його показати, він мені його де отрив. І надзвичайно я його тепер знімати не буду. Для мене це є не якесь самовнушення чи як, а просто це є дійсно, що мені святі отці посвячені і подарували. І так всі хлопці, так всі бійці будуть його тримати і надіятися, і вірити в те, що це буде охороняти. Працівники Тернопільської лікарні залізничників сьогодні мітингували. Вони виступають проти забудови площі, яка належить закладу. За їхніми словами, її хочуть відібрати під забудову торговельного центру. Із протестувальниками спілкувалася наша знімальна група. Відділкова клінічна лікарня станції Тернопіль, яка належить Львівській залізниці, вважається одним із кращих лікувальних закладів у місті. Лікарня розрахована на 90 ліжкомісць, які постійно зайняті, а поліпшене харчування залізничники та члени їхніх родин отримують завдяки страховій медицині. На території лікарні площею майже 250 квадратних метрів, за словами працівників, планують спорудити нову будівлю. Проти цього з відповідними плакатами і навіть гарбузом вийшли протестувати лікарі і пацієнти.
Ми хочемо відстояти свою лікарню. Ми хочемо, щоб вона існувала, хоч вона і в центрі міста, і це дуже лакомий кусочок для всіх. І таку, як тільки міняється влада, ну, міняється після виборів, так завжди в нас зразу обходить. І зразу вони, отут би було, був добрий ресторан, другі кажуть, тут буде готельний комплекс, третій Маріте, а тепер тут магазин має бути, чи щось таке велике мало би бути. Тобто це вже не вперше хочуть будувати тут? Це, ну, я ж кажу, так я собі так згадала, що як тільки влада міняється, так зараз зразу всі оці обходи і хочуть те саме. А скільки років тут працюєте? Я працюю 43 роки. Але я кажу, що ну, цю лікарню не можна в залізничників забрати. Чому? Тому що ми знаємо їх поколіннями вже. І дітей їхніх, і внуків їхніх. Ми більше 10 років, в нас страхова компанія працює, «Нафтогаз» і «Кам'яна каса». Наші хворі лікуються безкоштовно. Підтримати мітингувальників вийшли і представники громадських організацій. Тут знаходиться стаціонар. Лікуються стаціонарні хворі. Різні хворі бувають. Але хворим потрібно, напевно, не тільки в палаті сидіти, а десь вийти на природу, десь подихати свіжим воздухом. Якщо це заберуть, там взагалі нічого не залишиться при лікарні. Є відповідне харчування і надзвичайно великий рівень обслуговування, людське відношення. І люди, ви знаєте, повертаючись, старше покоління, бо я саме воно поверталося з великим задоволенням. Особливо гостро проблема забудови території лікарні постала ще 3 місяці тому. 22 квітня на мене звернення. Чи ви не знайдете можливості? У мене є вся та переписка. Чи ви не знайдете можливості щодо вилучення земельної ділянки? Я йому написав, не знайду. Тому що пам'ятник архітектури раз, ДБН, кіоск має бути 30 метрів. Є ще другий ДБН, що кіоск, якщо скаже, не лікарня, від лікарень 30 метрів, від таких вод 15 метрів. От там в мене між кіоском 2 метри 67 сантиметрів, а між забором в мене мікрон. Вони влізли в мій забор, вони його і руйнують. І вони ще плюс стоять на комунікаціях, тому що міська рада, ми дивилися рішеннями сесії міських рад. Є законодавство, яке не дозволяє розміщення оцих вод на інженерних мережах. Мітингувальники оформили відповідне звернення до міської ради. Там нам спростували інформацію про забудову на території лікарні. Але водночас стверджують, що йшлося лише про спорудження на місці старих кіосків, прилеглих до лікарняного паркану, нових торговельних площ. Мені шкода працівників лікарні, які стільки втратили свого робочого часу, тому що людей реально спровокували, людей обманули, їм дали неправдиву інформацію. Представники так званих псевдогромадських організацій, які тісно співпрацюють з кримінальним групуванням, яке приходило під назвою 12 сотня. Ті люди брали вже неодноразово участь в різних хуліганських заходах, в тому числі і штурм міської ради, і в інших заходах. Ним дали неправдиву інформацію, яка не відповідає дійсності. Тому сьогодні людям пояснив, що жодного рішення про будівництво будь-якого об'єкта на даній території не планувалося. У Тернополі тривають ремонтні роботи по вулиці Карпенка. 800 метрів тротуару вже викладені бруківкою. За місяць його повністю облаштують і одразу розпочнуть ремонт дороги та прибудинкових територій. Деталі у сюжеті Юлії Валах. Капітальний ремонт по вулиці Карпенка розпочали з тротуару. Наразі лише з однієї сторони дороги його вимостили бруківкою, роблять пандуси. Продовжити ремонт планують із проїзної частини та прибудинкових територій будинків номер 15 та 17. Протягом 10 днів до розпочаття капітальної роботи по капітальному ремонту самої проїжджої частини вулиці Карпенка. І також заплановані ремонтні роботи двір Карпенка 15, Карпенка 17, які зразу будуть формувати виведення сточних вод на дорогу, яка буде робитися. Тобто буде робитися все в комплексі. І проїжджа частина, і ті два двори, які пролягають до цієї дороги. Вартість робіт по ремонту тротуарів, бордюрів в межах до 800 тисяч гривень. Вартість капітального ремонту всієї вулиці Карпенка проїжджої частини – це в межах 5 мільйонів гривень. Ну і кожен з дворів буде виходити в межах 500-600 тисяч гривень. За проханням жителів, вулиці Карпенка, окрім нового покриття, збільшать і кількість зупинок. Планується зробити зміну зупинок громадського транспорту, оскільки вулиця достатньо довга і було багато звернень мешканців, що одної зупинки посередині мало, тому робиться окремо дві з'їзних кишені, буде окремо зупинка громадського транспорту на верху вулиці Карпенка, ближче до архіву, і одна буде внизу, в нижній частині вулиці Карпенка.
Цей заїжний карман, який сьогодні є, діюча зупинка, буде використовуватися для стоянки таксі. Житель будинку номер 17 Олександр Слободянюк каже, ремонт у дворі робили давно, а тепер тут дві проблеми – погані дороги і водостоки. Чекаємо вже більше, коли 10 років я тут чекаю. Ви знаєте, тут вода йде от з тих домів і попадає на ту саму долину, от сюди. І ніхто, і всі машини, от і там було ще, тепер трошки щось зладили, але знову розбили. Якщо зробите, то всі люди вдячні вам. Тимчасово виконуючим обов'язки начальника Тернопільського міськвідділу міліції призначили Петра Гукалюка. Деталі у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. Начальник управління МВС України в Тернопільській області полковник міліції Василь Облищук представив особовому складу Тернопільського міського відділу міліції тимчасово виконуючого обов'язки начальника підрозділу. Ним став полковник міліції Петро Михайлович Гукалюк. На представленні також були присутні міський голова Сергій Надал, прокурор міста Тернополя Віталій Сідоров, голова громадської ради при управлінні МВС України в Тернопільській області Юрій Моргун. Характеризуючи новопризначеного начальника міськвідділу міліції, Василь Облищук відмітив. За той час, що він попрацював, він як сумлінний керівник, зауважень з боку керівництва немає. І хотіли, щоб він на цій посаді начальника чи очільника Тернопільської міської міліції теж плідно працював. Голова громадської ради Юрій Моргун привітав новопризначеного керівника і пообіцяв йому підтримку та конструктивну співпрацю. Я хотів би вам побажати так чергу всіх і хотів би себе пам'ятати, що від вас ці депутати дуже багато. І саме головне, я хочу побажати вам успіхів і те, щоб ті контакти, які ми зараз налагодилися в місті, що вони все ж таки залишилися на тому рівні і надалі. В свою чергу Петро Гукалюк подякував усім за довіру та зазначив. Я думаю, що спільно з колективом міського відділу ми її оправдаємо. Основна наша задача зараз – це дійсно створити комфортні умови для працівників міліції. Я думаю, спільними силами ми це зробимо. Ну і забезпечення охорони громадського порядку, розкриття злочинів в місті Тернополі. Богатирські змагання, нагороди, святковий концерт та фейерверки організували з нагоди Дня міста у Теребовлі. Святкування відбулося на Івана Купала. Далі у сюжеті наших кореспондентів. Два дні святкували теребовляни. Організували багато різних заходів, серед яких парад наречених. Це перший у місті фестиваль. Ми бачимо, які дії проходять на сході, наскільки нам важко. Але з другої сторони, життя продовжується і ми повинні жити. І молоді, от ми зараз святкували цей парад наречених, він не був приурочений для того, щоб тільки потанцювати. Він був приурочений для того, щоб показати, що наречена – це символ продовження роду. Народжуються діти. Якщо у нас будуть гарні діти, будуть виховані в дусі патріотизму, значить у нас буде і країна. Голова облдержадміністрації Олег Сиротюк привітав жителів міста зі святом і подарував ікону Божої Матері, аби вона їх оберігала. Нам потрібно в такі дні завжди пам'ятати, що ми є велика українська нація, потрібно пам'ятати усіх тих людей, з якими ми пройшли життя, пам'ятати зараз тих хлопців, які є на сході нашої держави, які в непростих умовах ризикують життям, ризикують здоров'ям, заради того, щоб ми мали можливість і перспективу мати української держави. Я бажаю всім нам і їм, в тому числі, Божого благословення. Не менш захоплюючими видали спортивні змагання, в яких юнаки демонстрували свої богатирські здібності у конкурсі «Козак року 2014». Медалями і значками нагородили найвідважніших і спортивних жителів. Ну, мені дуже сподобалося, звичайно. Ну, в мене таке навіть було, що я думав йти чи не йти, але думаю, що варто піти. Такі досягнення. Два друге місце і одне перше. Два третє місце по маз-реслінгу категорія 90 і 90+. Ви давно вже цим займаєтесь? Маз-реслінгом? Ні, я сам пауерліфтер. Займаюся пауерліфтингом. За перше місце в селі спортивних змаганнях? Ні, весело. Просто. Жителі Теребовлі захоплені від такого заходу. Кажуть, що саме так потрібно святкувати День міста. На сьогоднішній день актуальне побажання – це миру, спокою, благополуччя. А от скажіть, зараз такий важкий час, як правильно вважаєте святкувати День міста? Ну, підтримуючи українські традиції обов'язково і не втрачаючи віри в майбутнє, тобто, щоб був оптимізм. Відзначити його потрібно, але
як хто вже розуміє, так і буде відзначати. Ну, все рівно спогади про наших людей, про наших героїв, вони не забуваються. І я думаю, сьогодні ніхто не буде забувати про них. Щастя, здоров'я, головне, щоб не було війни. Саме головне. 19-20 липня у Марійському духовному центрі «Зарваниця» відбудеться всеукраїнська проща, приурочена 25-річчю виходу Української греко-католицької церкви з підпілля. Прощу очолить глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав Шевчук. Детальніше далі. Традиційно всеукраїнська проща збирає від 10 до 25 тисяч прочан. З'їжджаються паломники з усієї України та за кордону. Окремі прочани всю дорогу йдуть пішки. В таких історичних обставинах ніхто не може залишатися байдужим. Кожен повинен долучитися до всеукраїнської прощі у Зарваниці, щоб усі християни об'єдналися у спільній молитві одним серцем і однією душею вимолювали у Всевишнього цілісність, мир та спокій для нашої рідної неньки України, наголосив владика Василій Симонюк. Для того, щоб якнайскорше кінчилась та війна, щоб запанував мир, спокій, щоб Україна була ціла, неподільна. Ми організовуємо ту прощу до Зарваниці, де тисячі-тисячі людей буде йти пішки, жертвувати той труд і випросити в Бога тої ласки для України. Цьогорічна проща присвячена 25-й річниці виходу Української греко-католицької церкви з підпілля. Блаженніший Святослав після архієрейської божественної літургії 20 липня відзначить духовенство та вірян, які були активними у підпіллі, та завдяки Української греко-католицької церкви з гідністю пройшла тернистий шлях від переслідувань та заборони до свободи і розквіту. З цієї нагоди підготовлені відзнаки у вигляді медалей та грамот, які патріарх Української греко-католицької церкви вручить особисто. Згадати цей особливий період буття нашої церкви, період позначений випробуваннями, гоніннями, переслідуваннями, період, власне, який засвідчив правдивість нашої церкви, як церкви Христової. І це є для нас, власне, дуже знаменне, тому що фактично в цей період була пролита кров мучеників, яка скріпила фундамент нашої церкви. І їхньому свідченню ми завдячуємо найперше сьогоднішній розвиток нашої церкви і існування. Отже, пам'ять про цей період є дуже важлива для цілої нашої церкви. Оргкомітет запланував низку цікавих виступів з різних колективів. Однак цього року, зважаючи на ситуацію в Україні, програма матиме не розважальне, а духовно-патріотичне забарвлення, зауважив отець Орест Павлійський. Проща традиційно відбуватиметься в декілька етапів. І перший, який починається в п'ятницю, він починається вже на цьому тижні, на слідуючому тижні, бо проще будуть, як казали митрополит, піші з інших міст України, але з Тернополя ми виходимо в п'ятницю рано. Після святої літургії будуть формуватися групи. Як завжди, технічне питання стосовно речей, які брати з собою. Це найнеобхідніше те, що стосується дороги. Обов'язково цього року, і ми на це наголошую вже зараз, прошу це донести людям. В зв'язку з тим, що відбуваються воєнні дії, ми постійно кожного року мали можливість в співпраці з нашими військовими надавати військові намети для прочан, які йшли пішки. Цього року такої можливості просто не існує. А також під час прощі відбудеться панахида за героїв Небесної Сотні, всіх воїнів та невинно вбитих, які віддали своє життя за Україну. Молитва відбудеться під час ходи зі свічками на площі перед собором Матері Божої Зарваницької. На цьому у мене все. Бажаю вам мирного і сонячного неба. На все добре.